Ассаламу алейкум. Мир вам і милість Аллаха. Хвала Аллаху, Господу світів. Сьогодні 9 лютого. І Духовне управління мусульман Автономної Республіки Крим продовжує зимову кампанію 2025-2026. Сьогодні ми на лівому березі Дніпра в мусульманському культурному центрі Іхляс. І ми привезли сьогодні завдяки нашим постійним партнерам ІХХ, це благодійний фонд Туреччини, при постійній підтримці Кримського фронту. Сьогодні привезли сюди теплі речі, пауербанки, генератори і багато чого іншого насправді. Зима продовжується, дуже люта зима, війна продовжується, дуже важкі часи, світла нема. І хвала Аллаху, ми продовжуємо і можемо, і маємо можливість продовжувати цю підтримку.